Додому з нагородами. Сергій Зданський та Ілона Батлер, артисти Дніпропетровського театру опери та балету, здобули 2 золота на міжнародному фестивалі. Він проходив у Харкові впродовж 3 днів. Загалом у конкурсі взяли участь майже 900 учасників з різних куточків України. Після повернення з юними зірками балету поспілкувалася наша Дар'я Пшенична. Юних Сергія та Ілону поєднує понад 20 років занять балетом на двох, робота в мрійному театрі та улюблена справа. А віднедавна ще й перемога на міжнародному конкурсі у Харкові. Молоді артисти привезли звідти 2 золоті медалі. Сергій говорить, найскладніше було приборкати емоції. Волнительно, емоційно, тобто нерви. Конкурс – це трохи зовсім інше, ніж підготовка до спектаклю. Там трохи більш нервозно все це сприймаєш, тобто... І ми волнувалися. Конкурс проходив 3 дні. На нього з'їхалися майже 900 учасників з різних регіонів України. Різнився і вік конкурсантів. На сцені танцювали артисти від 8 до 26 років. Їхні виступи оцінювали фахівці з України, Молдови та Італії. Конкуренція була жорстка, зізнається Ілона, партнерка Сергія. Але перемогу вони вибороли. Завжди цікаво поучаствувати. Це, в першу чергу, опит. Завжди з цього щось я виношу для себе. Вот, потом уже не так страшно выходить на сцену. Мы добились этого, прошли этот трудный путь и все-таки победили. Та за кожною перемогою стоїть велика робота, говорить головний балетмейстер Дніпропетровського театру опери та балету Андрій Литвинов. Каже, тижні хвилювань та репетицій і спільний виступ «Корсара» пройшов на ура. Дуже приємно, що ми зайняли перші місця, ми привезли сюди золото, ми привезли пару і... Показали себя очень достойно для культуры области, да и вообще для нашего театра это большая честь, я считаю. Участвувати і побідіть в такому конкурсі. Після перемоги, заряджені позитивом і натхненням, Сергій та Ілона знов готуються до виступу. На них чекає дебют у постановці «Попелюшка». Вона відбудеться в оперному вже завтра о 19:00. А влітку на прихильників театрального мистецтва чекає ще одна прем'єра. Зараз театр і балетна трупа, в частності, працюють над постановкою балету «Лісова пісня» на музику Михайла Скорульського. И премьеру мы эту готовим сразу к 2 событиям, которые в этом году. Лісову пісню присвятять 150-річчю з дня народження Лесі Українки та 30-річчю незалежності України. Презентують виставу в серпні. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».